Повінь на індонезійському острові Ява через сильні дощі залило місто Богор, розташоване за 60 кілометрів від столиці Джакарти. Вулиці перетворилися на річки з багнюкою, спровокувавши зсуви ґрунту. Двоє людей загинули, восьмеро зникли безвісти. Місцева влада відселила із зони стихійного лиха близько 6,5 тисяч людей, а рівень небезпеки підняли до найвищого.